Звуки будівельних інструментів замість вибухів ворожих снарядів. Так повертається життя у село Новопетрівка на Херсонщині. Нині завершують відновлювати будинок Валентини Давиденко. У жінки чоловік та два сини воюють, а хата була зруйнована після перебування тут окупантів. Ну, двір неузнаваємий був. Так вони його забросили. Звісно, жахи були страшні. Вікон не було, дверей не було, криша побита, все. Це жахіття було. Відновлюють хату Валентини будівельники з Черкащини. Кажуть, намагаються зробити усе якнайшвидше. Кладка і криші. Кирпична кладка дуже велика. Розрухи, бачите, теж все. Це був прильот прямо в рад. Це затримується. Криша швидко, а от кладка, ремонтуємо потолки через те довго. Зруйновані хати – звична картина і для сусіднього села Іванівка. Приліт був тут, тут була повністю пошкоджена стіна, потолки, тут повністю чисте небо було, тут нічого не було, повністю дах зняло. Тетяна показує, як росіяни руйнували її життя. На її подвір'ї будівельники з Черкащини працюють уже тиждень. І аби не вони, як відновлювала б своє житло, жінка не знає. Вони приходять зранку на 6 годин. І до пізнього вечора, буває до 8, до 9 години, вони працюють у нас і по спеці. Працюють добре хлопці, молодці. Якби не їхня допомога, я не знаю, ми б самі б не впоралися з цими будинками, ми б нічого не змогли зробити йому. А пані Валентина ще чекає своєї черги на відновлення житла. Під час окупації вона ховалась у погребі від обстрілів. Чоловік помер, не дочекавшись звільнення рідного села. Дуже розбито, нема нічого, нічого. Оце все моє, оце 50, за 57 років. Те, що нажили з дідушкою, і осталася у цьому. Оце стою перед вами, оце така. Не переживайте, бо що ми з Черкащина, ми ваші друзі найбільші. Якщо ми все зробимо, це допомога. Не переживайте. Відбудова деокупованих сіл почалася після старту національної програми «Пліч-опліч». Так, соціально відповідальний бізнес та комунальники Черкащини взяли шефство над трьома населеними пунктами Херсонщини. І вже є перші результати. В Іванівці відновлено 33 будинки, 26 перебуває в стані відновлення. І Новопетрівка наша, вона трохи крокує слідом. Ми вже маємо тут 12 будинків повністю відновлені. Практично декілька виконавців сьогодні нам їх і показали разом з господарями. І робота над 9 триває. Чи не в кожному будинку тут зруйновані покрівлі. Тому будівельники поспішають максимально їх перекрити до сезону дощів. Відновлення потребує і місцева школа. Повністю це фоє ціле було заставлене боєприпасами. Вони зановлювали. Цього разу на Херсонщину черкащани привезли ще й гуманітарну допомогу. Бо у населених пунктах досі проблема з питною водою. А також 27 кубів будматеріалів. Учасники проєкту «Пліч-опліч» переконані, лише спільними зусиллями вдасться повернути до життя деокуповані території. Тому що ми разом і ми переможемо з вами будь-якого ворога. Слава Україні! Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».